Поділля центр – це майже третина мого життя, з яким я упродовж більше 20 років іду рука об руку, де мене хочуть почути, де я хочу щось знати. І взагалі це і школа навчання, школа порядності і школа грамотних підходів до вирішення любих проблем, які є в кожної людини. Тут можна знайти відповіді на більшість своїх питань і більшість своїх проблем. Бути такими, як ви є, іще краще.